Чи замислювалися ви над тим, з чого? З яких цеглинок навколо УПЦ будують образ ворожої церкви огидних московських попів, яких всі повинні ненавидіти? Які злі сили частині нашого населення привили подібні переконання, яке вже навіть не обговорюється, а відтворюється як факт? Зараз ми з вами розберемо одну з тих гнилих цеглин, з яких відтворюється це царство брехні, яке вже розпадається перед очима християн і по волі Божій впаде в невдовзі. Отож, пройшов майже рік з того моменту, коли проти УПЦ запустили масштабну та максимально брудну кампанію чорного піару, наклепи, обшуки задля картинки та розпалення ненависті у ЗМІ 7 днів на тиждень. Збудований технологами кварталу фасад брехні давав тріщини вже з перших днів. Але зараз, цілий рік потому, розвалився один з найбільш гучних фейків цієї кампанії. В листопаді 2022-го СБУ розпочала масові обшуки в храмах, монастирях та єпархіальних управліннях православної церкви. Одним із найбільш кричущих стали обшуки у Чернівецько-Буковинській консисторії. Це були показова розправа та знущання над православними християнами. Рано вранці оперативники служби увірвалися в єпархіальні приміщення, зламали всі двері та розпочали обшуки. Декілька годин до єпархіального управління до своїх клієнтів не допускали адвоката. Тобто ніхто не контролював чистоту обшуків і не міг стати на заваді порушенням процедур та фальсифікаціям. А порушення виникли миттєво. В розпалі обшуків до їх закінчення на ресурсах СБУ вже почали з'являтися матеріали та звинувачення. Ми пам'ятаємо ту особливо небезпечну літературу з дитячих біблій та апостольського благочестя, яку СММники СБУ виставили, як, мабуть, доказ антидержавної діяльності УПЦ. Втім, найогиднішим було не це. Приблизно тоді ж, до закінчення обшуку на сайті відомих ворогів церкви видання Соні Кошкіної «Лівий берег» з'явилася публікація про обшук, який тривав. І в цій статті були фото та відомості, яких не було на офіційному сайті СБУ. З обличчями жертв обшуку без блуру, оригінали, а також інформація, а точніше вкид, нібито секретаря єпархії архімандрита Никиту, оперативники застали у ліжку з неповнолітнім хлопцем. Тобто хтось з групи обшуку цілеспрямовано зливав неретушовані, як це має бути, фотографії лівому берегу, який вигадав під них безумну байку. А СБУ, в свою чергу, підіграла цій байці, влаштувавши під дулами автоматів потрібну фотосесію. За словами працівників єпархії, оперативники змусили всіх вишикуватися біля стін в одній спідній білизні і почали фотографувати. Буквально одразу всі ці фото з'явилися на лівому березі. Аналогічні, навіть ще більш огидні публікації з'явилися на власному телеграм-каналі Кошкіної, разом з захоплюючою історією про інтим з неповнолітнім з боку секретаря єпархії отця Никити. І, звичайно, цей брудний фейк, секс-скандал за участю московських попів, відразу у захваті понесли десятки ЗМІ та телеграм-каналів з однотипною подачею. Це була головна новина дня і, мабуть, головний скандал місяця. Було цілком прозорим, з якою метою все це зроблено. Очевидна і прицільна атака на церкву та отця Никиту особисто. Адже він був ефективним медійником та вміло захищав права православних буковинців. І через декілька днів мав бути рукопокладеним у єпископа Івано-Франківського, дискредитувати церкву і одного з її найбільш вправних функціонерів, що має очолити розгромлену багатостраждальну Івано-Франківську єпархію. Це серйозний трофей для тих, хто хоче знищити УПЦ. В момент обшуку секретар Чернівецької єпархії УПЦ МП архімандрит Никита мучив хлопця церковного хору. Фоточки додаються, зверніть увагу, Нікіта босий. Обличчя мальчику в трусиках ми замазали, бо мені його шкода. Познайомитись з босим. Хай подякує, що йому дали вдягнутися, а не сфоткали, як було, коли вони туди зайшли, архімандритом Никитою. Він не просто якийсь там секретар Чернівецької єпархії, ні. Позавчора на синоді ця свята людина була призначена очільником Івано-Франківської кафедри. Франик, привіт, зустрічай. Просто подивіться, скільки зла було зроблено мільйонам людей та нещасним православним Івано-Франківська декількома брехливими реченнями. Чому ми впевнені, що брехливими? Інтим з неповнолітнім – це не просто скандал, це кримінальний злочин. Дуже ласий шматок, але СБУ ні слова про це не сказали. Саме тому, що нічого подібного й близько не було. І за це довелося б відповідати. Тому вкинути жирний фейк довірили злинному бачку лівого берега. Справа про розбещення, до речі, так і не з'явилася, що красномовно говорить про фейковість історії. До того ж, ми спілкувалися з родиною хлопця і чули його розповідь. Сказати, що його рідні були подавлені, шоковані та обурені, брехнею про нього нічого не сказати. Ми обурені тими фотографіями, тими діями Служби безпеки України, тому що я скажу відверто, я думав, що Служба безпеки України дійсно дбає і думає за безпеку України. А наскільки я, взявши інформацію, обробляючи її, зробивши ті чи інші фотографії, вони виставляють їх в інтернет, ця служба
і пишуть неправдиві слова, це вже і люди, які цю інформацію отримують, це вже служба перестає відповідати за безпеку, а це служба вже служить якимось певним замовленням. Вчора вчинила себе беззаконня, тому що є неповнолітньою особою, йому 17 років. В жодному випадку працівники Служби безпеки України не мали права ні його прикладати до стінки, ні змушувати роздягатися, ні фотографувати, і тим паче зливати кудись фотографії. Окрім того, фотографії навіть були просто не замальовані. Тобто ми можемо бачити, що навіть тут у нас чиниться таке беззаконня. Що казати вже взагалі про все? Хочу повідомити про те, що ми будемо звертатися максимально до всіх інстанцій, щоб добитися справедливості. Автори цієї інформаційної спецоперації не тільки оббрехали УПЦ і монаха, але заради брудної гри просто руйнували життя дитині. І от пройшов рік, і фейк остаточно спростований. За цей час Івано-Франківська єпархія УПЦ жорстоко знищена місцевими нелюдами. На владику Никиту демонстративно скоїв напад і побив просто на вулиці якийсь бедлуган. Вся повнота УПЦ поставлена на межу заборони, йде планомірний погром церкви. Досі триває судовий процес. Владика Никита захищає свою честь і гідність. На Кошкіну було подано в суд за наклеп. І знаєте, що зараз відбувається в суді? Може, думаєте, що Кошкіна, як чесна журналістка, акула пера, надала беззаперечні докази сексуальних дій єпископа щодо дитини? І от-от посадить за грати цього негідного московського попа? Та де там? Уявіть собі, наразі адвокат псевдожурналістки у суді заявляє, що телеграм-канал «Соня Кошкіна Офішал» взагалі не належить його підзахисній. «Я не я і лошадь не моя». Геніальна лінія захисту найчеснішої патріотки, що бореться за перемогу ПЦУ. Методами, що повністю відповідають суті і ПЦУ, і самої Кошкіної. Людини, яка принесла стільки страждань та болю своїми діями, просто відріклася від своїх слів. Типу журналістка і ведуча, цілий головний редактор, зробила свідомий наклеп на невинного та тепер хоче уникнути покарання за свою брехню. Не хоче відповісти за свої слова. На жаль, за цей час, який сплив, вся ця брехня зробила свою справу. Встигла довго попрацювати на суспільну думку, яку формували вороги церкви. І принесла безліч шкоди своїм жертвам. Остаточно розвінчена, вона б мала болісно вдарити по своїм авторам. І якщо сьогодні правосуддя ми не побачимо, його час обов'язково прийде. І ми будемо свідчити, аби ніхто не уникнув покарання. Вкид, що розвалюється на очах сьогодні, приніс свою шкоду. І ніхто за неї не вибачиться і не компенсує. На диванах, перед смартфонами, телевізорами ходять по вулицях тисячі зомбі, які геть московського попа. Зомбі створені ось такими технологіями. Аудиторія, яка обома руками за заборону УПЦ. Так, на питання чому, вони у кращому разі агресивно мчать набір слів. Типу Кирил, війна, молитись за Путіна, гроші на Москву, ФСБ у рясах, мальчик у трусиках, приховували диверсантів, не ховали наших воїнів, чому російською, Україні українську церкву і таке інше. Посіяно в голову Кошкіними, 1+1 та іншими п'ятими каналами. І як добре, любі брати і сестри, що у світі є ви. Бо ви – це надія на те, що у України може бути майбутнє.